Максимально допустимий діаметр на розсвірловку по таблиці стаговській 3,2 мм. Але що цікаво, ми беремо сверло 3,2 і воно ще тут люфтує десь на 0,2, певно. Тобто це стосується БФЦ-шних форсунок. Може вони на більше відкритись, може не можуть, ніж от сідло від'їхало і пропустило площу еквівалентну 3,2. Але якщо не повезе 3,2, ну в даному автомобілі то повезе в якомусь іншому. Можна спробувати засверлити 3,4. Спеціально купили сверла нові. Дуже хороша ріжуча кромка на них. Беремо нові жикльори. 4 штуки. 8, звичайно. 8 жикльорчиків. 7. 8. Цей набор нам вже не потрібний. Накриваємо, щоб трошки не сипалось. Так. Намастирений шестигранник у нас тут вже. Свердлим сверло. Чуєте по звуку, як сверлить. Таке там ціна питання того сверла, але сверлить воно прошикарно. Якісь поліровані спеціальні сверла.